У нинішній війні, яка очевидно розгоряється з новою силою на Близькому Сході, причини слід шукати ще за Навуходоносора та персидського царя Кіра Великого? Чи ця війна наслідок декларації Бальфура, чи ми говоримо про сучасний конфлікт, який підігрівається різними центрами впливу, зокрема і Російською Федерацією у боротьбі за ресурси і відтягненні геополітичної уваги, можливо? Ну, при бажанні ви можете стартувати від Навуходоносора. Але я думаю, що ми не будемо, тому що часу багато буде. Зрозуміло, що, в принципі, цей конфлікт має походження саме звідти, тобто початку 20-го століття. І особливо драматичним він був вже в другій половині 20-го століття. Тут ми без питань. Але слід сказати, що в 90-х роках ми мали шанс, весь світ мав шанс змінити ситуацію, завершити цей конфлікт. В тому числі завдяки формулі Two-State Solution. Тобто створення на території історичної Палестини двох держав поруч із існуючим державою Ізраїль, Палестинською. На жаль, ця концепція зазнала краху. Знову-таки, не буду вдаватися, хто винний, хто не винний. Але станом на зараз ми бачимо, що в значній мірі цей конфлікт провокує і підігріває всі інші розлами і суперечності, які існують на Близькому Сході. Якщо ми говоримо про Іран, то, звісно, у Ірана є свої конфлікти. Вони можуть напряму не пов'язані бути з арабо-ізраїльським. Але згідно з їхньою стратегічною доктриною, стратегічною культурою, вони активно використовують ці суперечності, цей конфлікт для посилення свого впливу саме в Східному Середземномор'ї, то там, де конфліктні лінії збігаються. Разом з тим вони активно використовують шиїтські чи. Я нагадаю, що шиїти – це упосліджена група на Близькому Сході, яка довгий час перебувала саме в такому стані, у послідженому стані. І Іран допоміг цій групі організуватися, озброїтися і зайняти якесь вище місце в цій ієрархії. Я в першу чергу, звісно, говорю про Ліван, говорю про Хізбалу, тобто організація, яка створилася в 82-му році на тлі ізраїльської агресії проти Лівану, тобто перша війна, перша ізраїльська і ліванська війна. І далі вже Хізбалла відіграє безпосередню роль весь час, починаючи з 92-го року, відтоді, коли цю організацію Нацрала, найбільш впливовим вони стали на початку 2000-х років, коли вони змусили ізраїльтян вийти з Лівану. Ну і потім в 2006 році, коли в результаті війни 2006 року ізраїльтяни не реалізували свій стратегічний замисел, також були змушені вийти з Лівану. Тобто багато, як бачите, векторів і напрямків. Але я погоджуюся з тим, щоб, звісно, в центрі конфлікту Східного Середземномор'я перебуває Ізраїль. Я чому згадав у своєму питанні про Російську Федерацію? Бо ось навіть довго чекати не довелося на заяву від Марії Захарової про вдячність арабських країн. От я вам пропоную послухати разом з нашими глядачами. Глави арабських держав висловили вдячність за активні зусилля Росії, в тому числі у Раді безпеки ООН, спрямовані на припинення кровопролиття в зоні палестинсько-ізраїльського протистояння та нормалізацію обстановки на Близькому Сході. І глава МЗС Російської Федерації Сергій Лавров, і керівники дипмісії незмінно підтвердили. От яку користь Російська Федерація може мати з цієї війни, який вплив вона там провадить? І про що говорить оця от вдячність, ну, так звана вдячність арабських країн? Про що взагалі говорить Захарова? Ну, її виступ нагадав мені відомий мем «Болгари восхитились». Тобто, я думаю, що це із тієї самої опери.
Тобто вони можуть продукувати будь-які меседжі, вигадувати новини, розповідати про те, що там всі в захваті від росіян. І я вам скажу, що до певної міри це може працювати. Якщо 20 раз або 100 раз повторити брехню, то на 101-й воно вже не буде виглядати таким абсурдним. Росіяни цим користуються регулярно, і тому, в принципі, я допускаю, що хтось на Близькому Сході це вірить. Тим більше, що росіяни активно розігрують антиімперіалістичну карту, вони продовжують розповідати про те, що Росія є спадкоємцем Радянського Союзу, і, власне, вона і є Радянським Союзом. І, значить, відповідно, вона захищає інтереси знедолених, інтереси, відповідно, арабів, бореться проти імперіалізму, колоніалізму, etc. І, ну, це абсурд, звісно. Люди обізнані з ситуацією, мої арабські колеги, з якими я обговорював це питання, вони сміються, вони кажуть, ну яка ж Росія антиімперіалістична країна, коли вони, власне, демонструють найгірші зразки імперіалізму. Але, знаєте, у кожного болить своя біль, і, власне, араби тут не виключення. Вони переважно не займаються глибокими аналітичними розвідками і порівняннями, власне. Мені, чому взагалі я почав говорити про Росію, мені хотілося б зрозуміти, чи є її роль у цьому конфлікті, ну, окрім поставок зброї. Ясно, що зброю вона продавала. Проте, чи використовує механізми і події на Близькому Сході Російська Федерація для того, щоб певною мірою відвернути увагу від війни з Україною і, можливо, перетягнути ресурси, військові ресурси країн Заходу, наших партнерів на Близький Схід, адже ми вже почули, що Сполучені Штати заявили би свою безпосередню підтримку Ізраїлю, відтак частину своїх ресурсів вони будуть використовувати на Близькому Сході. Давайте почнемо, знаєте, з чого? Я скажу, що спроба шукати під кожним кутом Росію – це небезпечна річ. Тобто ми можемо опинитися в ситуації, коли над нами також будуть сміятися. Угу. Тобто, знаєте, це історія про вовків. Ну так. Да. І тому Росія по можливості використовує конфлікти, існуючі конфлікти. Намагається маневрувати там, як будь-яка інша країна, яка має там свої інтереси. Росія намагається побудувати свій доволі сталий альянс з Іраном. Вона бачить в цьому певний інтерес, вихід до Перської затоки, до Індійського океану. Врешті-решт, це була давня мрія російських імперіалістів. З іншого боку, Іран також зацікавлений в гарантіях безпеки. І зараз, от, наприклад, велика дискусія, яка точиться між російськими і іранськими очільниками в переговорах про те, наскільки Росія може далеко зайти, щоб надати Ірану гарантії безпеки. В сенсі, які б могли бути викладені в великій угоді, яка має підписана найближчим часом в Казані під час саміту ПІКС. І якщо Росія готова піти на це, да, вона тоді не просто матиме власні інтереси, а й стає близьким союзником Ірану. Це докорінно зміняє, наприклад, ставлення до Росії таких країн, як Саудівська Аравія і країни Перської затоки. Адже і раніше, наприклад, та ж сама Росія погрожувала Саудівській Аравії тим, що от вона продасть певну зброю хусітам або передасть певну зброю хусітам, які можуть дати удари по саудівським портам, нафтосховищам і тому подібне. Тобто в даному випадку тут вони грають до певної міри на рівні фола. Очевидно, ситуація складається таким чином, що по-інакшому не можуть. І якщо вони в такі погодяться прийняти умови іранців, то ми побачимо нову картину. А якщо ні, то в принципі буде балансування, яке було і раніше,
з намаганням підтримати окремий трек з Ізраїлем, а підтримання режиму Башара Асада. Але динаміка на Близькому Сході настільки швидка, що, в принципі, вони просто можуть не встигнути, скажімо, зорієнтуватися. Ну, але це стосується не росіян, це стосується і американців також. Дивіться, вчора ввечері у розмові зі знайомими в Ізраїлі я з'ясував, що вони не думають про велику війну з Іраном, не дивлячись на цей обстріл. І звучить це приблизно так, що буде удар у відповідь з боку Ізраїля, але ж ми розуміємо, що просто так це не закінчиться. Відтак, які країни можуть потягнутися у війну проти Ізраїлю, і чи може так статися, що Іран та Ірак взагалі стануть поруч з огляду на те, що Сполучені Штати заявили про завершення своєї місії в Іраку. І чи є в регіоні країни, що стануть союзниками Ізраїлю, чи розрахунок лише на підтримку західного світу? Ну, якщо ми подивимося, хто збивав ракети, або принаймні заявляв про те, що збивав ракети, у нас є Йорданія, яка це робить регулярно. Так що можна навіть зарахувати одного арабську країну як Ізраїльського союзу. Але я думаю, що вона робить це не з... Не як ізраїльський союзник, а як американський. Що стосується, хто підпишеться під Іран, ну, очевидно, ніхто, крім проксі. Навіть, собственно, Ірак, власне, не буде підписуватися, тому що, ну, по-перше, американські війська досі ще там, і будь-яка ескалація призведе до того, що ці війська залишаться і надалі. Іракський уряд намагається, звісно, вести продуктивні переговори з американцями для того, щоб вивести, щоб американці вивели свої війська. Але при таких розкладах ці переговори явно зайдуть в глухи. Тому сумнівно, що іракці будуть виступати офіційно, я маю на увазі, виступати на боці Ірану. Отже, у Ірана знову, як і раніше, як і довгий час по тому, немає союзників. І тому йому конче необхідні союзники ззовні. І це от Китай і Росія, на яких вони дуже розраховують. Якщо вони їх отримують, то тоді у Ірана з'являться шанси змінити геополітичну або геостратегічну ситуацію в регіоні, або її посилити свою присутність. І в тому числі за допомогою своїх проксі. Ну, убезпечити їх і, як мінімум, зберегти головне надбання. Якщо цього не станеться, то шанси на те, що Хізбала може втратити позиції і владу, існують. Я не буду казати відсоток, наскільки це ймовірно, але ну, вони існують. На рівні менше 50%, але існують. Щодо великої війни, ну, бачите, я розумію, ніхто не вірить в велику війну. І це абсолютно вірно, це людська психіка. Люди орієнтуються на те, що було раніше, і думають, що так буде завжди. На жаль, так не буває. Час від часу трапляються збої. Тобто так, щоб у нас лишається ще хвилинка на розмову, так, щоб підбити підсумок по сказаному, певною мірою ситуація на Близькому Сході перебуватиме або в режимі таке, ну, жевріє, оця напруга, жевріє, але не переходить у війну, якщо Іран і Ізраїль перебувають сам на сам у цьому протистоянні. Якщо ж ми бачимо, що вливається Російська Федерація і Китай, ну, тобто як зовнішній гравець, то ми можемо побачити сильний спалах бойових дій. Ну, ви знаєте, я даю шанси. Я бачу шанси ескалації. Навіть якщо, скажімо, протистояння буде відбуватися поки що поміж Ізраїлем і Іраном. А коли почнеться ескалація і серйозне протистояння, то тоді інші підтягнуться. Тобто ваш прогноз все ж таки, скоріше, песимістичний. Помірковано негативний. Помірковано негативний. Ну, але принаймні, як є. Дякую за вашу аналітику, за ваші знання, якими ви поділилися з нами, і за розуміння цієї картини.
В будь-якому разі сподіваємося на хороші новини і в будь-якому разі сподіваємося на... І сподіваємося, і віримо в перемогу України, не дивлячись ні на що. Це безперечно. Дякую вам, пане Ігоре. Я ж нагадаю, на зв'язку з студією був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень.